Знищили живі сосни та інші дерева. На схилі поблизу вулиці Миру 1 в Обухові близько тижня тому сталася несанкціонована вирубка. Місцеві жителі розповідають, ці дерева пиляли вночі. Тишком, нишком, вночі ніхто не бачив, ніхто не чув. І коли це відбувалося? Це вже не перша рубка на цій території. Взимку так само вночі спиляли кілька десятків фруктових дерев. Один з міських депутатів Богдан Яцун розповідає, ця територія була передана в оренду ще 2007 року. Піднявши документи виділення цієї земельної ділянки, в 2007 році ми побачили, що там є певні порушення. І зараз ці всі документи на розгляді у прокуратури. Порушене кримінальне провадження по статті 364 перевищення службових повноважень. Раніше цю територію ніхто не чіпав, проте місяць тому ухвалили план зонування міста. Міський депутат розповідає, згідно нього 18 гектарів зелених зон по всьому місту, включно з цією ділянкою, можуть забудувати. Ці території, де зараз росте ліс, зокрема тут 2 гектари, тут гектар під забудову, але гектар лісу ще навколо. 16 гектарів біля річки Стугна, між Обуховими і Тацинками, а це частина міста Обухова. І так само ще майже гектар інші ділянки лісових насаджень. Вони в плані зонування позначаються такими, зонуються так, що на них має бути забудова. Фактично, якщо це в плані зонування відбувається, то таким чином забудовник отримує дозвіл на подальші роботи на цих ділянках. А це означає, що ліс на цих ділянках буде винищений. Це неабияк турбує жителів міста, особливо мешканців будинку по вулиці Миру 1. Будівля в аварійному стані, по ній вже давно йдуть тріщини. Люди кажуть, якщо забудовники почнуть тут будівництво, їхній будинок не витримає навантаження. Коли, не дай Бог, почнуться вирубка цього лісу, коли почнуть бити сваї, це цей дім перший, хто не витримає цієї напруги. Цей дім перший, котрий може впасти. Фактично ці дерева, цей лісок, він утримує цей схил, і він є важливий для стійкості будинків, які стоять вище. Ми маємо офіційні висновки управління архітектури містобудування району ще від 2007 року, що ця ділянка має ерозійні і сувні процеси і належить до третьої категорії складності. Крім того, знищення дерев стане справжньою екологічною катастрофою. Вже на сьогоднішній день, незважаючи на всі існуючі зелені насадження в нашому Обухові, концентрація діоксиду азоту перевищує в 2 рази гранично допустимі норми. Якщо будуть знищені ще 18 гектарів лісу, чим ми будемо дихати, це взагалі не можна собі уявити. Проте представники влади зазначають, план зонування ухвалили відповідно закону. Земельні ділянки внесені в відповідну документацію, внесені чітко відповідності до діючого законодавства. Ще раз наголошую на тому, що вони перебували в приватній власності і по іншій ділянці є існуючий договір оренди, який не скасований ніким. І з відповідним цільовим призначенням. Під будівництво там так далі, там житлового комплексу. Тим часом місцеві жителі вже зібрали 900 підписів на папері і більше 400 в електронній петиції за те, щоб внести зміни в план зонування і зберегти ліс. Вимагаємо внести зміни в зонінг і залишити ці зелені зони відповідно генплану зеленими зонами. Ми маємо залишити нашому майбутньому поколінню зелені зони обов'язково. І ця зелена зона, ці зелені куточки за Миру 1, в Тацинках, біля джерела, вони входять в єдину мережу, смарагдову мережу, яка захищена законом і міжнародною конвенцією. Питання внесення змін до плану зонування будуть розглядати на наступній сесії. Люди сподіваються, що депутати підтримують його. За фактом несанкціонованої вирубки на схилі поблизу Миру 1 вже звернулись до поліції та прокуратури. Галина Камінська, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».